нас усіх чекають, ти пав небеса. Я лечу і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, віз, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми. Попередні серії. Під час битви з Валтером у підводному світі Андроса Лейла осліпла. Але хто цей чарівний маг? І як він пов'язаний із Блум? Вибір Лейли. Я так хвилююся за них. Не треба було відпускати їх на Андрос самих. Вони не самі, а разом. У них є чари, і вони дуже сильні. Не хвилююся, Стело. Я така напружена. А що там на солярії? Я просто божеволію. Графиня Касандра зачекувала мого батька і робить усе, щоб стати королевою. Стело. Раді усе, цей монстр не твоя донька, слухай мій голос. Цей монстр не твоя донька, роби, як я кажу. Варто. Заберіть це чудовисько, це не моя донька. Ні, татуся, це я. Молодець, мамо. Розумна це моя, і це тільки початок. Усі, хто мені дорогий, у небезпеці. Я почуваюся безпорадною. Тута, потута. О, Кєля! Хто це? Це я, Грізельда. Відчиніть! О, ні! Я хочу знати, що відбувається. Ви всі сьогодні знову пропустили уроки, і жодна з вас не зайшла до медсестри. Перетворюйте швидко. Я почала хвилюватися. Гарячка минулася, але висипка ще лишилася. І вона дуже заразна. Вони кажуть, що це швидко проходить. Через кілька днів вони вже будуть на уроках. Не хвилюйтесь, все буде гаразд. Що ж, я сподіваюся. Так, обов'язково. Добраніч. Пробач, Лейло. Я б хотіла зняти закляття, яке Валтер наклав на твої очі, але воно надто сильне. Якщо викличеш на бій сильнішого противника, то жорстоко поплатишся. Лейло! Я не бачу. Лейло, ми тут. Ми поряд із тобою. Я осліпла. Я буду сліпою до кінця життя. Не кажи так. Ми тебе вилікуємо. Ми обов'язково щось придумаємо. Правильно. А поки що ми будемо твоїми очима. Ми ж подружки навіки. Дякую, дівчатка. Дивіться, щось наближається. Це русалка. Але вона не схожа на тих, які нападали на нас. У неї немає тавра Валтора. Фей, Алфей, я прийшла з миром. Твій голос. Я знаю тебе. Це ти, Тресо? Принцесо Лейло, твої очі. Це зробив Валтор. Він зачекливого мене і позбавив зору. Валтор. Тресо, ти плачеш? Валтор влаштував хаос у підводному світі. Його злі чари обернули більшу частину моєї сім'ї і друзів на монстрів. Місто русалок зруйноване. Моя мати у в'язниці. Ох!
Погляньте, Орото у вимір Омега. Хтось намагається вирватися. Я сподівалася, ти допоможеш. Але тепер бачу, що це неможливо. Валтор тримає королеву ліжі в полоні. Ви очі не бачите, але це не означає, що я не можу допомогти. Дівчата, ви готові до нового запливу? Ти знаєш відповідь. Показуй дорогу. Що з тобою, Тресо? Ви маєте знати, що я не билася із Валтером, бо втекла. Я соромилася як воїн, як донька. Мої друзі боролися, щоб захистити королеву, а я втекла через страх. Страх – другий бік хоробрості. Ходімо, Тресо, веди нас до міста русалок. Сподіваюся, нам не доведеться затамовувати подих до дна океану. Мої морфійні чари допоможуть. Дайте свої руки. Цей щит не тільки перетворить воду на кисень, а й захистить нас від холоду. Ми – команда Вікс, починає хід, енергія та сила подолати зручий стріс. Ми – Мефей Глобу Вікс. Це може бути. Це ти, Нова? Заходь. Щойно з Солерії дзвонила мама. Сталося дещо жахливе. Що саме? Кажи. Так, розкажи нам. Кажи, це щось про мого батька? Так. Не про нього, а про тебе. Збори закінчено. Ви усі вільні. І цього разу, перш ніж ви підете, не забудьте вклонитися Химері. Вітайте нову принцесу Солярії. Матусю, а я така щаслива. Радіусе, ти про це не пошкодуєш. Химера буде кращою донькою, ніж ця невдячна Стела. Ваша величність, як на мене, це неприпустимі зміни. Ваша донька – принцеса крові. Позбавляти її титулу суперечить закону Солярії. Оф, мейстере, усім начхати на вашу думку. Його величність, король Радіус, завжди прислухався до мене. Можливо, так і було раніше, але зараз усе інакше. Тому геть! Ваша величність, ви мене чуєте? Я сказала геть. Кажи, старий друже, я слухаю тебе. Ви справді хочете, щоб графиня Касандра посіла ваше місце? Чому б ні? А зараз геть, доки я не кинула тебе до в'язниці. І не дратуй мене, скоро я стану королевою Солярії. І тоді я поквитаюся з тими, хто суперечив мені. Молодець, мамо. Ненавиджу бути грубою з прислугою, але я не можу дозволити йому втручатися у наші плани. Ось це буде моїм. От побачиш. Ну от ми на місці. Місто русалок попереду. Валтер тримає королеву за палацом. Він ув'язнив її в океанській западині. Яке безлюдне місце. Після того, як Валтер напав на місто, усі русалки втекли, і палац порожнів. Ми на місці. На нас нападають. Що відбувається? Тресо, відведи Лейлу у безпечне місце. Гаразд, за мною. Дівчатка, розберемося з ними. Не можу повірити. Ця огидна химера зайняла моє місце. Якщо хтось ще сумнівається, це точно доводить, що мій батько зачаклований. Химері доведеться зустрітися зі мною. Про що це ти? Ти не можеш залишити Алфею. А що, як Грізельда дізнається? Не дізнається, бо ви мене прикриєте. Але... Добре, який у нас план?
Нічого нового. Заклинання заміни спрацювало раз, спрацює ще раз. Але нам не вистачає однієї Піксі. У нас тут тільки Аморе, Локоть, Юничета. Ми не можемо ризикувати і розраховувати на Кіко. Ти не порахувала пів? Ні, вона замаленька для цього. Навпаки, вона ідеальна. Головне, щоб не прокинулася. Хіба ж я не прекрасна? Ну от. Я швидко повернусь. Ходімо, допоможете мені зібратись. Що вони роблять? Що з моїми друзями? Не знаю, чи спрацює моя вогняна атака під водою. Мабуть, єдиний спосіб дізнатись. Швидше, доки вони знову не напали. Пливімо! Лейла, Тресо, сюди! Добре, ми пливемо. Не зупиняйтеся, пливіть. Я казала вам, що це помилка. Пів, де ти? Якби ти була малою, куди б ти пішла? Чому вона пішла, нічого нам не сказавши? Пів! Тихіше. Чи ви хочете розбудити усю школу? Точно. Кричіть тихіше. Ви когось шукаєте, дівчатка? Може, міс Тело? Пробачте, бачу, вона теж з вами. Тута-потута. Схоже, у нас проблеми. Я не бачу дна, бо його немає. Що? Принаймні так говориться у легенді про западину. Скажи, ти боїшся? Трохи. Обережно, корали! Вони можуть поранити, наче скло. Корали переважно складаються із карбонату кальцію і вважаються живими. А цей корал, здається, дуже живий. Він рухається. Це корона моєї мами. А тут живе морське чудовисько. І я думала, що це казкове чудовисько. Казкове чудовисько живе тут. Багато хто намагався боротися із ним, але ніхто так і не впорався. Валтор змусив його охороняти мою маму. Морське чудовисько я такого ніколи не бачила. Яке воно? Ось таке. Дівчата, обережно! Допоможіть! Лейло! Ні! Ні! Лейло! Мамо! Тресо, це ти?
Тресо, звільняй королеву і піднімайся на поверхню. Ми заберемо Лейлу і розберемося з чудовиськом. Моя люба Тресо, я боялася, що більше не побачу тебе. Це завдяки феям і принцесі Лейлі. Вони ризикнули життям, щоб спуститися сюди. Вони допомогли мені, а я поводилася, як боягузка. Мамо, це твоє. Швидше пливи звідси. Я тебе наздожену. Відпусти, монстре! Відпусти мене! Ти не чуєш, що сказала Лейла? Якщо ти не розумієш, ми з радістю пояснимо. Нападайте обережно, щоб не поранити Лейлу. Допоможіть. Усе гаразд, Лейло. Чудовий удар, Тресо. Тресо, раді тебе бачити. Моя мама на волі. Тікаймо звідси. Пливи, а ми за тобою. Вітаю, принцесо Лейла. Мої друзі Вінкс, вони ще в печері. Стривають твої очі. Ти осліпла? Це зробив Валтор. Він наклав на неї темне закляття. Мила принцесо, корал моєму скіпетрі може зцілювати. Він поверне тобі зір. Це правда, королево? Правда, я можу тобі допомогти, але у нас дуже мало часу. Корал має увібрати останні промені сонця, які мають відбитися у твоїх очах. Поквапимося, вже сутеніє. Морське чудовисько повернулось! Наші чари на нього не діють, але вони вплинуть на стіни печери. Об'єднаємо сили. Спільні чари. Чудовий удар. Чудовисько відступає. Техно, а руйнування печери входило у твій план? Ні, я й не казала, що він ідеальний. Ти хоробра донька, Тресо. Я тобою пишаюся.
Цілюща сила Скіпетра. Ми ще можемо її врятувати. Треба досягнути поверхні до заходу. Я створю короткий шлях. Це буде ще та поїздочка, але вона буде короткою. Швидше, сонце майже сіло. Навряд чи сили Корели вистачить на два цілюще заклинання. Але не хвилюйся, Тресо, твоя мама житиме. Дякую, принцесо. О, міль мерсі, принцес. Лейло, ми пишаємося тобою. Що це? Що відбувається? Вона прекрасна. Дивовижно. Це її остаточна трансформація, про яку казала міс Фарагонда. Браво, Лейло! Твоя жертва заради королеви принесла тобі вищу силу! Енчантикс! Так, але... Що? Щось не так? Я все одно не бачу. У мене в очах темно. У наступній серії Лейло отримає чари Енчантиксу і перетвориться на Супервінкс. А Блум дізнається про команду світла і відкриє таємниці минулого. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Чай.